1300 підручників отримують українські діти за кордоном, які були змушені разом із матерями виїхати через бойові дії. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Український освітянський видавничий центр «Оріон» підготував книги за власні кошти. Така допомога сьогодні є особливо важливою. Йдеться про підручники з усіх предметів для учнів перших-четвертих класів, відповідно до програми «НУШ» та з кількох дисциплін для старших школярів. За словами очільника краю, 650 примірників уже відправили в Угорщину, де у групах проводитимуть навчання для маленьких українців. Також кількість книг днями надішлють у Словаччину. Завдяки цим книгам якісна освіта буде доступною і в тих країнах, котрі прийняли наших переселенців. Діти – наше майбутнє. Ми повинні дбати про них, де б вони не були і в яких би важких умовах ми не перебували, наголосив Віктор Микита. Знаково, що передали частину підручників саме до Міжнародного дня дитячої книги.